Бійка між юнаками з сусідніх сіл Жнятино та Горонда для 19-річного Володимира стала фатальною. Хлопець помер у кареті швидкої допомоги. Тоді так і вчився, і не пив. Дитина була дуже розумна. І розумна, і не п'янство. Дуже, дуже з файної сім'ї, дуже хороша. Мама його парикмахерка. Володимир Верес вчився в Ужгородському національному університеті на третьому курсі юридичного факультету. У родині залишився молодший брат. Малий не хоче йти до мів. Не може, я вшла. Не хоче він до мів, що він буде робити, не хоче, він не казали йому. Усіх любив, усім помагав швидко. Це не мирнати, коли ти дитина світла, дитина слова не казала, спілогами мені, мамочку, матінку моє. Я не знаю, як то передати. Які звірі, що вони роблять, не куряться, де влада дивиться, чого діти курять наркотики, чого п'ють, чого є без наказу, нічого немає, ніяких правових мір. Ось тут, на вулиці Духновича, між будинками номер 147 та 151, розгорілася смертельна бійка. Діти чай пили, укликали їх із двора, і прийшли дві машини з бітами і забили. Єдного сіць, друга виручав. Перед друга вдарили по голові, а він тяг друга, і його вдарили такою. Тут це били, тут біля нашого сього. То машина була, заїхала туди, де та некрашена городина, а вони тут забігли, і тут я знав. Я не виділа, я уйшла, я лим увиділа, що він лежить уже на землі, я му лим помагала. О 17:30 до поліції надійшло повідомлення про бійку в селі Горонда, а через 10 хвилин медики карети швидкої допомоги констатували смерть Володимира, а другого потерпілого, 19-річного юнака, доставили у травматологію Мукачівської ЦРЛ, де він наразі і перебуває. За фактом спричинення умисного тяжкого тілесного ушкодження поліція розпочала розслідування. За ознаками частини 2 статті 121 Кримінального кодексу України у справі триває слідство. Підозрюваного поліція затримала всіх учасників бійки. Стосовно нього обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Фактично є свідки даної події, докази учинені цього правопорушення, тому фактично його затримали на момент скоєння цього злочину. Він є основним підозрюваним. Підозрюваному 22-річному жителі села Жнятино загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років. Затримані також і інші учасники інциденту – двоє 19-річних юнаків із села Жнятино та 27-річний мукачівець. Триває слідство. В останню путь проводжатимуть Володимира Вереша 12 січня у рідному селі.